поняв. Лібо дивись. О, в мене ж Блаблакар, бляха. Так, чимчикую на електричку, якщо не впускатимуть, клади руку на серце і скажи, що ти син Ющенка. Давай, дзець. Білети твої я в інтернеті скачав. Нахуй гроші тратить. Тримай. Краще в Укрзалізниці з вітерцем, ніж в дупі з олівцем. Що в нас двойні прицепи? Що, блядь? Що ти, серйозно? Та іздівається чи що? І опять до хуїші часу їхати. Заїбісь, блядь. Вообще не повезло. Сука. Йобані два прицепа. Ненавижу я їх. Ага. Ще коли ти їх габарити нормально не знаєш, то це взагалі зафігіть можна. Так от іменно, блядь.